Вітаю, Харківщина, 4 квітня, починається чергова повітряна тривога, тож швиденько знімаю і побіг в укриття. Це у нас біла гірчиця, висадили ми її 15 березня, от яка вона станом на зараз. Це мегабіофунгіцид, мегабіоінсектицид та мегабіосидерат, кажуть. Подивимося. От саджали лункою, лунки, ось такий вигляд. А це саджали просто насипом та загортали граблями. Як на мене, більш ніяких лунок, будемо саджати ось так. Далі прозвідую, як буде вона зростати і коли вже потрібно буде її культивувати. Дякую, на все добре.